Мабуть, ви вже не раз чули, що титан називають металом майбутнього. І в цьому відео я спробую дати відповідь, чому, незважаючи на те, що сам метал був відкритий досить давно, але він досі не знайшов широкого застосування і продовжує залишатись металом майбутнього. Титан був відкритий ще в 1791 році британським хіміком Вільямом Грегором, якому вдалося отримати оксид цього металу з ільменітової руди. Однак, через технологічну складність отримання цього металу лише в 1910 році вдалося отримати перший зразок чистого титану, а сам процес промислового виробництва вдалося налагодити лише в 40-х роках. І хоча вже тоді були відомі певні фізичні переваги титану в порівнянні з іншими металами, але головною перепоною виробництва була досить складна, енергоємна та дуже дорога технологія виробництва цього металу. А це, в свою чергу, приводило до того, що титан залишався іграшкою для лабораторних досліджень. Так, наприклад, було виявлено, що діоксид титану є потужним барвником для створення білого кольору, причому абсолютно не токсичний і завдяки чому може застосовуватися в різних галузях, від кулінарії до косметології. Також в роки Другої світової тетрахлорид титану застосовувався для виробництва димових гранат. Однак справжній прорив застосування титану спровокувала холодна війна, гонка озброєнь та намагання обійти свого потенційного супротивника в технологічності озброєння змушували обидві сторони покращувати фізичні якості існуючих металів або шукати кращу заміну. І тут на горизонті з'явився титан. Як виявилось, цей метал мав цілий ряд унікальних властивостей. Так, наприклад, цей метал має краще співвідношення міцності до ваги в порівнянні зі сталлю чи алюмінієм. Простими словами, титанова деталь з певним рівнем міцності буде легша, ніж аналогічна деталь зі сталі чи алюмінію. І в тих напрямках, де необхідно забезпечити певну міцність, але зайва вага, наприклад, може привести до збільшення витрат палива, титан є ідеальним вибором. Також титан має інші переваги. Він не піддається корозії, метал не магнітний і може зберігати міцність за високої температури, оскільки має відносно високу температуру плавлення. І ось саме ці унікальні властивості титану дозволили створити дійсно проривні технології. США таким проектом стало створення надзвукового розвідувального літака Blackbird. Сама необхідність створення такого літака полягала в наступній причині. В самий розпал холодної війни, коли протистояння вже велось не тільки на Землі, а й в космосі, і хоча тогочасний рівень технологій дозволяв виводити супутники на орбіту Землі, але такі супутники було складно використовувати для розвідки. В першу чергу через низьку якість зйомки, яку неможливо було покращити через висоту, на якій вона велася. Тому одним з рішень була розробка літака-розвідника, який міг би літати на меншій висоті і збирати розвідувальну інформацію. Спочатку для цих цілей намагалися використовувати бомбардувальники, які модернізовували в розвідники, але такі бомбардувальники були вразливими для радянських зеніток і винищувальної авіації. Потім з'явився літак Ю-2, який міг літати на висоті 21 км і був недосяжним для зеніток та радянських мігів. Але невдовзі в Радянського Союзу з'явилися ракети ППО, які були здатні вражати цілі на більш високій висоті. І саме на фоні цих викликів виник запит на літак, який міг би літати ще вище і зі швидкістю не менше 3 махів, щоб ракети не могли б його наздогнати. Так і з'явився проект Blackbird. Водночас реалізація такого амбітного та технічно складного проекту заважали певні труднощі. Коли літак летить швидше кулі, навіть на висоті 27 км, де повітря дуже розріджене і температура складає мінус 55 градусів, але навіть в таких умовах тертя повітря об поверхню літака приводить до того, що сама поверхня може нагріватись до 400 градусів і вище. І тому такий традиційний для авіабудування метал, як алюміній, не підходив для таких цілей через низьку термостійкість. А сталь була занадто важкою, і єдиний метал, який відповідав необхідним вимогам, був титан. Однак в той час ще ніхто в світі не використовував титан в таких масштабах. І в США навіть не було власного виробництва цього металу. Тому для того, щоб знайти метал, їм довелося користуватись послугами спецслужб, які знайшли титан належної якості аж в Радянському Союзі, а потім через підставні компанії організовували закупівлю цього металу. І в 1964 році літак був готовий. На той час це був найтехнологічніший, найшвидший і найвисотніший літак у світі. І сам літак досить непогано себе зарекомендував в умовах бойових дій, наприклад, під час війни в В'єтнамі та війни Судного дня. Однак через високу вартість виробництва, експлуатації, різноманітні технічні труднощі, що виникали в процесі обслуговування, а також через дефіцит самого титану, літак не вироблявся у великій кількості. Ну і оскільки я вже згадав Радянський Союз, то він також пробував використовувати титан для створення власної суперзброї. І такою зброєю мав стати підводний човен під назвою К-162, який міг би долати великі відстані, залишаючись непоміченим і виконувати певні бойові завдання. Радянські вчені аналогічно вивчали фізичні властивості алюмінію та сталі і прийшли до висновку, що найкращим металом для корпусу може бути тільки титан.
І хоча в них було власне виробництво титану, але сама технологія виробництва робила цей метал дуже дорогим. Ну а це в свою чергу впливало на вартість самого човна, через що його прозвали золотою рибкою. З часом в Радянському Союзі було ще декілька проєктів будівництва таких титанових човнів, але через високу вартість виробництва від них також були змушені відмовитись. Ну і хоча з тих пір пройшло дуже багато часу, і технології зробили великий ривок вперед, але до сьогодні так і не з'явилось технології, яка б могла б здешевити виробництво титану. І саме по цій причині навіть сьогодні титан залишається відносно дорогим металом, особливо якщо порівнювати його зі сталлю чи алюмінієм. Ну а це в свою чергу приводить до того, що титан застосовується в дуже обмежених кількостях. От, наприклад, загальне світове виробництво титанової губки складає лише 300 тисяч тонн в рік. Для порівняння виробництва того ж алюмінію перевищує 70 мільйонів тонн. Хоча по об'єму світових запасів титан є одним з найпоширеніших елементів в земній корі. Звичайно, останнім часом виробництво титану також зростає через зростання його застосування, але, як правило, це стосується напрямків, там де висока вартість матеріалу непомітна в вартості самого товару. В тих самих айфонах, корпуси яких останнім часом виробляють з титану, бо більш висока вартість титанового корпусу в порівнянні з більш дешевшим корпусом з алюмінію є некритичною для самого виробника через високу вартість самого телефону. Також виробники можуть використовувати титанові деталі, коли в цьому є критична необхідність. Вони готові пожертвувати вартістю заради кращих фізичних властивостей. Тим не менш, у більшості галузей вартість є ключовим параметром. Саме тому через свою вартість і наявність більш дешевших замінників титан не отримав широкого застосування, яке йому передбачали ще 70 років тому. І він продовжує залишатись металом майбутнього.